Під час різдвяних свят на дорогах області проблем з проїздом не було, переконують у Державтоінспекції. Шляхи розчищені, надзвичайних ситуацій не трапилось. У найближчі дні на автодорогах області уже ледиться, тому в Державтоінспекції закликають водіїв бути максимально обережними. Хотілося б наголосити, бути максимально уважними під час керування транспортним засобом, дотримуватись правил дорожнього руху, біля пішохідних переходів зменшувати швидкість руху транспортного засобу, для того, щоб можна було вчасно його зупинити. Також враховувати дорожню обстановку, так як на дорозі може бути ожеледиця, не робити різких рухів кермом та не здійснювати різкого гальмування, так як це може принести до заносу та дорожньо-транспортної пригоди. Крім цього, під час ожеледиці необхідно дотримуватись швидкісного режиму, правильно паркуватись, аби не заважати роботі техніки, що прибирає сніг. З особливою обережністю рухатись мостами та естакадами, відмовитись від ризикованих маневрувань. Також ДАІ рекомендує недосвідченим водіям під час ожеледиці утримуватись від далеких поїздок. Уважними слід бути і пішоходам, врахувати те, що на слизькій дорозі автівка загальмувати швидко не зможе. Переходити проїзну частину тільки на пішохідних переходах, але під час переходу вулиці по пішохідному переходу враховувати те, що водій за того, що дорога може бути слизькою, може бути ожеледиця, не завжди зможе вчасно зупинити свій транспортний засіб, тому уважно дивитися на те, чи всі водії зупинилися і надають перевагу в руці. Від початку цього року на дорогах області трапились дві аварії. Остання, 8 січня, на дорозі Тернопіль-Івано-Франківськ біля села Гончарівка Монастирського району. Водій легківки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Рятувальники та медики швидкої транспортували потерпілого до реанімаційного відділення Монастирської районної лікарні.